Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя, про ситуацію в місті та деокупацію Мелітополя, в яку, звичайно, всі ми віримо і чекаємо. Іване, доброго дня вам. Так, вітаю вас. Давайте, можливо, розпочнемо з того, яка ситуація в місті, в Мелітополі, що робить окупант, чи він зараз тягує до міста додаткові сили? Так, звичайно, ми розуміємо, що сьогодні, на жаль, ворог обрав для себе місто Мелітополь як свій такий логістичний та адміністративний центр Півдня України. І це говорить про багато чого. Перш за все, звичайно, вони туди стягують нові сили. Лише на минулому тижні ми повідомляли про те, що приїхали нові кадирівці, приїхали нові мобілізовані, приїхали нові якісь підрозділи, і це є регулярна практика. З одного боку приїжджають нові, з іншого боку постійно змінюється ситуація відносно їх місць локацій. Вони розуміють вже про те, що величезна кількість людей проти них, майже всі проти них, і добре відомі їхні локації, як нашим збройним силам, так і нашим спецслужбам. І тому вони сьогодні масово намагаються мігрувати. Але ми чітко бачимо, коли вони мігрують, переміщуються з міста на місто, коли вони дійсно приїжджають на вітуш. Сьогодні регулярно приїжджають нові сили, і ми це бачимо. І, на жаль, це несе додаткову загрозу для наших мешканців, які залишились на тимчасово окупованій території. Ми можемо говорити, скільки орієнтовно задіяно сил ворога в місті? Десятки тисяч. Десятки тисяч. Значно більше 10 тисяч як особового складу, так і тисячі техніки. І сьогодні ми зовсім не бачимо зменшення кількості, а лише бачимо збільшення кількості цих людей, цих військових. І точно, що це, мабуть, одне з найсильніших представництв російських окупаційних військ на території нашої держави. Ви сказали про кадирівців, крім них, які ще сили ворог зосередились? Щонайменше 7 спецслужб. Це кадирівці, мобілізовані, ДНРівці, ЛНРівці, це регулярні війська, це Росгвардія, це розвідка одна, це ФСБ. Це поліція їхня, вже 8. Тож сьогодні, а ще є окрема каста така, як касетинці. Тож сьогодні майже всі роди військ представлені на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя. І це також ще один з елементів терору, тому що вони між собою не те, що не в комунікації, вони між собою в конкуренції. То це також відображається і на наших звичайних мешканцях. Ви сказали про конкуренцію, це неодноразово вже доводилось чути, що насправді вони не товаришують один з одним, а чи до бійок, до потасовок, до стрілянини один між одним доходить в Мелітополі? Так, звичайно, ми про це регулярно говоримо, про те, що це основна загроза сьогодні для наших мешканців, про те, що величезна кількість росіян зі зброєю і, на прикладі мобілізованих, ми можемо говорити про те, що це постійне там пиячство і так далі, але вони зі зброєю можуть як пострілятися в якомусь кафе, так і пострілятися просто на дворі, і потім приїжджають чергові служби їх рознімати. Тож ця тенденція є стандартна, і це загроза також для цивільного населення. В якому стані місто, наскільки воно зруйноване? Сьогодні місто перетворилося в смітник. Що стосується в цілому ситуації обличчя міста, що стосується руйнувань, то немає масових руйнувань сьогодні на території Мелітополя. Є, мабуть, з десяток приватних будинків, які зруйновані. Є, мабуть, з десяток промислових об'єктів, які зруйновані. Але масового руйнування сьогодні будівель та будинків немає на території нашого міста. Як місто взагалі живе? Чи є харчі, чи працюють так банки? Яка валюта? Ну, звичайно, банки не працюють, наші українські, десь до середини літа останні банки намагалися працювати, але закінчилось все в праці, як і банки, так і Укрпошти, з якою ми, насправді, і з банками нашими українськими державними, з деякими. І з Укрпоштою ми провели таку величезну роботу, ми надали змогу нашим
мешканцям, які раніше отримували пенсію від поштальйона, отримувати їх на картку. І ми десь в 3 рази зменшили кількість людей, які отримували готівку на пенсію. Але сьогодні банки не працюють, сьогодні масово намагаються окупанти вивести з обігу гривню. Наразі вони говорять про те, що з 1 січня ті люди, в кого буде просто вдома гривня, то це будуть зрадники, це ті люди, які зрадили Російській Федерації, і тому до них будуть застосовуватися всі можливі санкції, починаючи від депортації, закінчуючи там полоном. Тож сьогодні наші мешканці намагаються масово щось зробити з гривнею, звичайно, викидати її ніхто не збирається, але сьогодні ми бачимо тенденцію, коли за гривню мешканці намагаються купити продукти довгострокового зберігання. З одного боку, всі готуються до деокупації, розуміють, що будуть досить сильні бої за наше місто, і тому готуються і тим самим виводять із обігу гривню. Також ми бачимо, що сьогодні спекуляція на цьому досить велика, тому що в кримських банках так само, як і раніше, приймають гривню в російських кримських банках. І отже, сьогодні спекулянти скуповують гривні по там поганому курсу в Мелітополі, везуть кримські банки, на цьому ще й заробляють. Ну, кому війна, кому матір рідна. Зв'язок у місті є? Ні, звичайно, немає. Це одна також з ключових проблем, тому що майже з початку літа немає зовсім зв'язку українського. І це про що означає? Це означає про те, що сьогодні рашисти майже на 90% контролюють все медійне поле наших мешканців. Сьогодні немає зв'язку українського, сьогодні немає інтернету українського. Для того, щоб користуватися соціальними мережами чи чимось ще, то треба на смартфоні включати VPN, і тільки лише після цього використовувати соціальні мережі і так далі. Але ж ми розуміємо, що літні люди не здатні сьогодні використовувати ні смартфони, ні VPN, тож вони обмежені від інформації. Тому сьогодні ми масово закликаємо всіх наших мешканців, які виїхали, які знаходяться на території Європейського Союзу, максимально комунікувати зі своїми мешканцями, які знаходяться зі своїми рідними, близькими, які знаходяться на тимчасово окупованій території, для того, щоб доносити головне для них правдиву інформацію. В перші дні війни мене зачепило, вразило, як в Мелітополі відбувався оцей рух опору, ці всі пікети. Я гадаю, що пам'ятаємо ми про це. Чи зараз оцей партизанський рух в місті, чи він поширений, і наскільки він поширений? Звичайно, ми ж розуміємо, що сьогодні не просто так місто Мелітополь визначено як містом партизанського супротиву за версією Американського інституту вивчення війни. Це не просто так, а це визначено тому, що дійсно на території міста Мелітополя той публічний супротив, про який ви кажете, був на початку війни, через те, що рашисти масово забирали наших мешканців-активістів з цивільного мітингу в полон, то цей супротив сьогодні переріс, і він став не публічним, він став саме партизанським. Хтось продовжує демонструвати цивільний опір, наприклад, представники руху «Жовта стрічка», так, які навіть після 10 місяців окупації, вони масово намагаються українізувати всі окуповані території. А з іншого боку, це партизанський рух. І саме завдяки цьому руху всі наші спецслужби, всі наші військові добре володіють цією інформацією, що відбувається наразі в тимчасово окупованому Мелітополі, Мелітопольщині і в інших містах. Коли деокупують Мелітополь, чи ми побачимо такі ж страхи, які бачили, умовно кажучи, в Ізюмі, тобто ці катівні, ці масові захоронення? Точно побачимо, точно ми володіємо вже прикладами, скільки катівень є в Мелітополі, що не менше 5 місць ми вже локалізували, ми вже володіємо цією інформацією. Але ми ж розуміємо, що ми дізнаємось про все досконально лише після деокупації. І, на жаль, це той жах, до якого ми маємо також готуватися. Вся спільнота цивілізована має готуватися. Чи ви розумієте, про яку кількість жертв може йтись? Що в найкращому випадку, що найменше сотні. Угу. Скільки загалом зараз людей проживає, залишається в Мелітополі? Дивіться, на 23 лютого було мешканців 150 тисяч. Угу. А наразі
цивільного населення залишилось щонайбільше 60 тисяч, менше половини залишилось. Але в місто приїхала величезна кількість російських військових, російських окупантів і так далі. Тож сьогодні, на нашу думку, за версією наших мешканців, кількість російських окупантів, військових і так далі, равна стільки ж, скільки цивільних мешканців. Угу. Що окупант робить з житлом цивільних, які залишили місто, чи грабує магазини окупант, ну тобто, як він поводиться? Де юре вони це називають націоналізацією. Де-факто це мародерство та викрадення майна і, звичайно, привласнення собі чужого майна. Mm-hmm. Майже всі квартири, які є порожніми, майже всі квартири забираються окупантам і туди селять колаборантів, військових, окупантів, кого завгодно. І таким чином вони використовуються майно. Тобто, умовно кажучи, в Мелітополі ми нічого нового не побачимо, все те саме і все те саме, що ми бачили раніше, так? Так, але, на жаль, це прикро про це говорити, але в Мелітополі ми побачимо гіршу картину. Гіршу, тому що Ізюм звільнили після, скільки, 6 місяців окупації, так? Якщо правильно це говорити. І там референдум ще не було проведено. Херсон звільнили через 9 місяців окупації, і там ще ходила наша валюта. Це є ключовим. Це досить важливий фактор. А Мелітополь ми вже звільнимо, коли там не буде на нашої валюти, було проведено референдум. І, звичайно, це буде складно. Всі ми на це готові, але це буде ще один більш складний фактор. Тому ми маємо готуватися на деокупацію складної території для того, щоб якомога легше соціалізувати наших мешканців в нашу державність. Який відсоток колаборантів в місті, умовно кажучи, ви кажете 150 так, тисяч жило, а скільки серед них чекало руського міра? Ну, це радісно, це моя гордість. Досить мало. Часто привожу цей приклад. Жоден директор школи, жоден директор дитячого садочка не погодився співпрацювати. З 2800 співробітників управління освіти погодилось співпрацювати 300. В відділку поліції погодилось співпрацювати 15%. Жоден заступник міського голови, жоден заступник міського голови, жоден керівник департаменту не погодився співпрацювати. Тому казати точний відсоток я не готовий, але якщо ми говоримо про адекватну кількість людей, то жоден. Зачасту колаборантами стала така нечисть, яка не мала можливості зарекомендувати себе під час нашої демократичної системи управління, і тому вони прокинулися і почали показувати свою якусь там дієвість під час окупації. Чому так? Чи 2014 рік так повпливав на розум людей, чи є якісь інші причини? Да, так, саме так. У 2014 році наша держава, як і всі міста, всі регіони, зробили свій вибір. Він був точно не на користь Росії. Але Мелітополь – це також унікальне місто, тому що Мелітополь – це один з найкращих прикладів децентралізації і один з найкращих прикладів, коли місцева влада не лише обіцяла, а робила більше, ніж обіцяла. І тому в нашої команди є надсуттєва підтримка в місті Мелітополі, і Мелітополь був найкращим містом і буде найкращим містом нашої держави. Тому сьогодні ми маємо такий супротив, таке протистояння, і саме тому наші мешканці хочуть, щоб саме Україна повернулася в наше місто, і ми продовжуємо це все робити. Я не знаю, чи можна, в принципі, про це розповідати вам, але як відбувається зараз ваша співпраця з тими, хто залишився в місті, як ви спілкуєтесь, як ви координуєтесь? Звичайно, всі сама спілкуємося, десь всіма координуємось, і важливим є той фактор, що сьогодні ми це одна з основних цілей нашої команди. А з нами разом виїхало майже 100 людей, 100 управлінців, які сьогодні знаходяться на території Запоріжжя. Це тримати зв'язок з нашими мешканцями і допомагати всім категоріям. І
і тим, хто залишився в окупації, і тим, хто знаходиться на території України, і тим, хто знаходиться на території Європейського Союзу також. Сьогодні метод комунікації – це один – соціальні мережі. Це використання соціальних мереж, месенджерів, і саме через них ведеться комунікація з тими людьми, які використовують VPN, і завдяки цьому ми можемо спілкуватися з нашими мешканцями. Звідки ви працюєте? Як відбувається ваш робочий день зараз стандартний? Здебільшого місті Запоріжжя, якийсь проміжок тижня я проводжу досить часто в Києві для того, щоб вирішувати також проблеми наших містян, тому що для переселенців є вкрай багато. Здебільшого вся команда працює на території міста Запоріжжя. Як формується робочий день, починаючи з нарад щодо проведення плану дій після деокупації, ми маємо до цього вже готуватися, ми готуємося, продовжуючи тим, що на базі центру допомоги, який ми створили для наших переселенців, ми маємо нові продукти запускати, починаючи від того, як привітати всіх наших дітей з Новим роком в усіх куточках нашої держави, щоб вони не забували про свою родину. Батьківщину. Не забували про свою батьківщину. А закінчуючи тим, що ми маємо лобіювати інтереси переселенців для того, щоб вони отримали привілеї, тому що точно не вони винні, що сьогодні захопили їхні домівки, а винен один ворог, і це Росія. Але вся спільнота українська має підтримувати як людей з окупованих територій, тому що вони сьогодні в найтяжчому стані. Я так розумію, що ви також і спілкуєтеся з тими мелітопольчанами, які виїхали за кордон, правильно? Так, звичайно. Сьогодні, я скажу більше, ми організовуємо виїзди, організовано за кордон. Наприклад, ми упали меморандум з Румунією, і коли ми побачили, що масово наші мешканці хочуть виїжджати з міста Мелітополя, а на території нашої держави зима буде надтяжкою, то ми уклали той меморандум і почали вивозити наших мешканців прямо в Румунію, де надаємо їм можливість жити, де надаємо їм можливість харчування і так далі, далі. Тож сьогодні ця робота також ведеться, звичайно. Я пригадую після вашого звільнення розмову з Володимиром Зеленським, коли він дзвонив, ну, це було такі, теж мені здалось для нього доволі таки важлива і щаслива мить. Чи зараз ви спілкуєтесь, чи доводиться спілкуватись з президентом? Звичайно, є регламент зустрічі, на яких ми зустрічаємося з президентом. Здебільшого, звичайно, що ми працюємо з керівництвом Офісу Президента, заступниками керівників Офісу Президента для того, щоб узгоджувати ті чи інші питання, які турбують сьогодні тимчасово окуповані території і безпосередньо людей з тимчасово окупованих територій. Тож є точно 100% комунікація з Офісом Президента. Вже багато часу минуло, власне, з вашого викрадення. Якщо ви не проти, я хотів би про це поговорити. Чи зараз ви розумієте, навіщо вас викрадали і хто дав наказ на викрадення? Наказ дало нове керівництво, яке приїхало після півтора тижнів початку повноцінного вторгнення. Коли вони побачили, що все йде не за планом, то вони на підкріплення надіслали в ті міста, які окупували, вже новий генералітет. Тобто цей генералітет прийняв таке рішення. А навіщо? Зрозуміло, навіщо? Тому що в них в методичці було написано, що в усіх територіях їх будуть зустрічати хлібом сіллю. А замість того зустріли там багатотисячними мітингами та протестами і показували, що не раді. Вони чітко розуміли, що так чи інакше всі мешканці орієнтуються на місцеву владу, і тому вони вирішили показати приклад, що буде з тим, хто не згоден з ними співпрацювати. І тому було прийнято рішення політичне. Вони опрацьовували декілька рішень, чи ліквідація знищення, чи викрадення. Ну, слава Богу, було викрадення, і сьогодні я жив і здоровий. В інтерв'ю інших ви говорили, що фізично до вас тортури не застосовували, але ви також і говорили, що в катівнях такі людей катували. Ви розумієте, от скажімо, чому до вас не застосовували фізичних там санкцій, а до інших людей таки ламали їм руки, ноги? Знаєте, ви наразі намагаєтесь логічно пояснити якісь дії нелогічного окупанта, тому, звичайно, в мене немає відповіді на це питання. Чому вас вирішили відпустити? Мене не відпустили, мене обміняли, і це є фундаментальна різниця.
тому що окупанти не хотіли відпускати. Було прийнято між державами рішення щодо обміну. Чому держава Україна прийняла таке рішення мене обміняти? Тому що це був приклад, це був сигнал для всіх інших міських голів, що будь ласка, стійте за суверенітет нашої держави, за суверенітет України, і точно навіть в надскладних ситуаціях ми будемо за вас боротися. Тому це було приклад, і якщо б цього не було, то складніше було б організовувати протистояння на базі органів місцевого самоврядування, на базі наших міст. Я слухав інтерв'ю також отця греко-католицької церкви з Мелітополя, пана Олександра Богомаза, якщо не помиляюсь, то він розповідав, що його намагались змусити взяти російський паспорт. Вас змушували до цього? Вам пропонували таке робити? Ну, на той час, коли я був на території міста Мелітополя, ще не йшла річ про паспортизацію. Єдине, що вони хотіли від мене, щоб я відкрито почав підтримувати російську окупацію, Російську Федерацію. Але ж, звичайно, що це неможливо. І я не можу, як міський голова, обраний, український обраний міський голова, підтримувати Російську Федерацію. Перш за все, є ключове. Мої мешканці, які мене обрали, вони не хочуть цього. І це є ключове. Тому про паспорт тоді не йшлося мови. Але йшлася мова про підтримку. Але підтримка неможлива. На який день окупант був вже в Мелітополі? Якщо не помиляюсь, це вже було 25 число. Ні, 24-го, у 3-й годині вечора вони вже стояли на кордоні міста Мелітополя. І 23-го приблизно в 16-17 годині вони вже в'їхали на територію міста Мелітополя і почали обліз нашого міста. Не було образи, скажімо, на державу, що так швидко ворог зумів війти в місто? Ви знаєте, сьогодні я проти дискусії на цю тему, тому що сьогодні всі ми маємо бути об'єднані навколо нашої держави, навколо перевісу нашої держави, і зробити все, щоб допомогти нашим Збройним силам, щоб ми досягли перемоги. Звичайно, ми маємо робити роботу над помилками, і то питання, яке задаєте ви, воно точно має лягти в предмет дискусії, але лише після нашої перемоги. Мелітополь, у вас є впевненість, що ваше рідне місто таки буде деокупованим, але йдеться не про те, що впевненість, бо ви так хочете вірити, чи у вас є оці сигнали, що так неодмінно ми повернемо наш український Мелітополь назад? Давайте я вам скажу інакше. У мене немає жодного сигналу, що ми не повернемо Мелітополь назад. І це є ключовим. Я можу перераховувати безліч сигналів, про які ми можемо говорити про повернення, і точно не вистачить не лише півгодини, а не вистачить і години. Але я не бачу жодного сигналу, щоб хтось нас готував до того, що Мелітополь ми не повернемо. Навпаки. Звичайно, якщо ми говоримо про емоційну складову, то нам хочеться, щоб це було завтра, а краще сьогодні, а ще краще вчора. Але це неможливо. Це неможливо, тому що регулярно з нашою командою, буваючи на лінії фронту, допомагаючи нашим Збройним силам, ми розуміємо, наскільки їм там тяжко, і наскільки їм потрібна допомога, їм потрібна підтримка. Тому ми не можемо говорити про те, що це буде завтра або післязавтра. Але наше найвище політичне військове керівництво чітко розуміє, що Мелітополь є стратегічним містом, і це ключ до всього півдня нашої держави. А також ми розуміємо, що без звільнення тимчасово окупованої Мелітопольщини, Херсонщини, Донеччини, Луганщини, Криму, звичайно, немає майбутнього у нашої держави. Тому що жодна здрава людина, жоден здравий інвестор не буде інвестувати ні копійки в нашу державу, якщо він не побачить спроможність нашої держави захищати інтереси своєї держави і своїх людей. Тому я впевнений, що ми повернемо всі наші території, але для цього не лише треба говорити на цю тему. А для цього треба робити все, щоб наша територія повернулася і допомагати нашим Збройним силам, звичайно. Вам сниться Мелітополь? Якщо так, то які ці сни? Дивіться, Мелітополь – це моя справа життя. Я відмовився від багатьох речей для того, щоб зробити Мелітополь найкращим містом в нашій державі, таким островком Європи в нашій державі. І тому, звичайно, як будь-яка справа життя, вона приходить і у вісні, і в думках щохвилини або щогодини. Тож, звичайно, я хочу повернутися в своє місто, я хочу зробити його ще кращим, але я розумію, наскільки це буде надскладно.
Але ми ніколи не боялися роботи і ми готові її виконувати. Який ви мрієте бачити Мелітополь? Мелітополь має бути частиною Європейського Союзу разом з усією нашою державою. Мелітополь має бути потужним промисловим центром на півдні України з туристичним потенціалом. Саме таким має бути наше місто, центром субрегіону, який ми бачили його в стратегії ще трохи менше, ніж рік тому. На сам кінець, що б ви сказали людям, які залишаються в Мелітополі, основний меседж, який би хотіли їм надіслати? Не лише тим людям, а й тим, хто виїхав. Ми маємо розуміти, що за нас нашу роботу по повернення нашого міста ніхто виконувати не буде. І ми не маємо права опускати руки. Ми кожен на своєму місці, кожного дня, кожної хвилини маємо робити все, щоб повернути нашу домівку. Все, щоб виграти цю війну у ворога. Кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті, кожен робити свою роботу. Якщо тільки ми опустимо руки, то це буде означати, що ми програли. Якщо ми внутрішньо повіримо, що враг нас зможе перемогти, то точно ми програли. Ніхто не буде за нас воювати. Ніхто з міжнародних партнерів нам не дасть ніякої допомоги, якщо ми перестанемо боротися за своє. Тому не маємо опускати руки, маємо боротися за своє, маємо робити все для цього. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, наймолодший, правильно, в 33 роки ви очолили місто, якщо не помиляюся. Дуже дякую вам за розмову. Я теж переконаний, що Мелітополь буде Україна, ми деокупуємо і відбудуємо однозначно. Дякую. Дуже дякую за розмову. Про ситуацію в місті Мелітополі ми, власне, говорили з міським головою Іваном Федоровим. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.